зустрічі. Програма про українську. Програма про українську. Програма про українсько-єврейські взаємини. Доброго дня. Це програма зустрічі, що створена за підтримки канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія, і сьогодні ми поговоримо з письменником Юрієм Андруховичем та істориком Іваном Монолатієм про українців, євреїв та поляків у щасливій Австро-Угорщині. У жителів Західної України і досі є ностальгія за часами, коли тишу лісів почали порушувати проїжджаючі поїзди, у містах можна було часто почути німецьку мову, а Галичина знаходилась в одній провінції з Краковом та одній країні з Венецією та Віднем. Мова йде про імперію Габсбургів. Сьогодні ми поговоримо про залишки австрійського Станіславова у сучасному Івано-Франківську, конкуренцію українців, євреїв та поляків і пам'ять про етнічну мозаїку, якої вже майже немає. Про Австро-Угорщину у своїх текстах та Івано-Франківську нам розповів письменник Юрій Андрухович. Ви запитуєте про моє суб'єктивне відчуття цього. Воно в мене передусім на рівні такому особисто-біографічному, тому що я виростав неподалік від, значить, в найближчому оточенні людини, моєї бабусі, пані Ірени, яка, можна сказати, була дитиною ще Австро-Угорщини, так? Тобто за всіма її біографічними параметрами, 1902 рік народження, це, так би мовити, висока стадія цвітіння цього державного утворення, ну і аж до розпаду цієї державності. От. Тому через неї мені передавалися якісь окремі, можна навіть це фрагментами не варто назвати, якісь окремі такі флешбеки, так, як, скажімо, там, що вона собі запам'ятала проїзд одного з ерцгерцогів вулицею міста Станіславова, от, з ескортом. І от її враження були, напевно, настільки ж туманні, так, як і мої враження від її оповідей про це. Але якийсь, ну так, якась лінія в'яже, так, якийсь місточок там існує. Якщо говорити про ці щасливі часи і про сучасний Франківськ, навіть місто трошки інакше та називається. Угу. Як ця доба вплинула на місто і які залишки, от, звичайний турист, коли приїжджає у Івано-Франківськ, як він може побачити сліди залишки тої епохи тут? Ну, передусім архітектоніка, так, її порушують у нас останнім часом новими забудовами, але все одно ось історична частина міста насправді ще значною мірою зберегла архітектурні елементи другої половини 19 століття, початку 20-го. Плюс ось міське планування як таке, так, оці сквери. Це, скажімо, поєднання певного типу приватного будинка, так, особняка із такою садовим таким продовженням, якби цією територією, яка, скажімо, поруч з будинком або за ним, так, оцей спеціальний такий різновид садиби тогочасної. От, і я думаю, що місто десь ще до сьогодні цього флеру цілком не позбавлене, тобто в ньому залишаються, зберігаються ось ці відбитки. Так, ну і я думаю, що якоюсь мірою також це мусило ще десь залишитися там у ментальності місцевих мешканців. Хоча тут, бачите, проблема в тому, що не тільки зміна назви відбулася, але й значною мірою все-таки зміна тих людей, яких можна вважати корінними. Так, я себе можу вважати, бо усі попередні покоління, тобто на три покоління вглиб, це мешканці цього міста. І я не знаю, що було до них, звідки з'явилися тут їхні предки. Але такого плану корінних франківчан, чи франківців, чи станіславівців, насправді, мені здається, досить мало. І це місто перейшло через кілька хвиль такої доволі радикальної зміни населення. Тому це досить спірний момент, якщо говорити про якусь специфічну ментальність. Так? Але можна говорити про якісь відчутні ось
залишки цього в якихось окремих формах мови, скажімо, в якихось отих же германізмах, значить, які безумовно вказують на австрійський час. Знову ж таки, якщо говорити про ці часи, ми пам'ятаємо, що Станіслав не єдине там велике місто на території Галичини, є ще Львів, є ще на території Буковини Чернівці, але я, власне, ну, з власних спостережень помічаю, що той самий Львів, він дуже сильно відрізняється атмосферою і ритмом від Франківська. Чому на вас... Львів – це була столиця, значить, столиця землі Галичини і Володимирії, як вона називалася. Львів виконував якусь дуже особливу функцію на цих теренах. Це була столиця федеральної землі, умовно кажучи. Натомість наше місто було третє за значенням. Ось на другим за значенням був Краків. Станіславів був третім за значенням, зберігаючи якийсь такий наліт провінційності. Я підозрюю, що ця провінційність, тут її навіть плекали. Тобто, якби всіма силами мешканці цього міста чинили якийсь там м'який опір тому, щоб ставати містом великим, щоб розбудовуватись, так? І якби в цій провінційності відшукали якусь привабливість особливо. І це, напевно, ось визначальна риса і сьогоднішніх мешканців міста, що вони усвідомлюють свою провінційність, і вони не те, щоб нею пишаються, але вони в кожному разі її не соромляться. Так? І це, мені здається, хороша риса, тому що люди цього міста не прикидаються кимось іншим, ніж вони є насправді. У своїх текстах ви пишете про те, що завдяки Австро-Угорщині багато в чому українська ідея і написали український компонент, якби вижив на тлі якоїсь такої загальної Європи, інших там чеських, німецьких компонентів. Що саме ви мали на увазі? Розкажіть більше про це. Я мав на увазі політичні свободи. Після революції 1848 року, після тієї весни народів, так, як її називають, відбулися дуже позитивні зміни в суспільно-політичному укладі цієї держави, і з'явилася конституційна монархія, з'явився парламент, а відповідно з'явилися початки свободи слова, свободи віросповідання і інших таких базових громадянських свобод. От. Тому навіть у такій сфері, як емансипація жінок, так, як боротьба за їхні права і розширення цих прав, значно кращу перспективу мало тут, на підавстрійських землях, аніж на підросійських. А якщо говорити загалом про можливість для українських культурних діячів, ну, зокрема письменників, публіцистів, висловлювати свою думку рідною мовою, писати, публікувати це, то це знову ж таки абсолютно інша ситуація, ніж у царській Росії. Так? І не випадково багато хто із письменників тих, як їх кажуть, наддніпрянських, так? Вони насправді свої твори видавали тут, на теренах австрійських чи австро-угорських. Так? Тобто Галичина ще й тому стала таким своєрідним лідером національного пробудження пізнішого, так, що в порівнянні з усіма іншими історичними землями України, тут цей розвиток відбувався за найсприятливіших обставин. За всієї загальної несприятливості тут вони були найсприятливіші. Повертаючись до Франківська, ми пам'ятаємо, що Галичина і Франківськ, як одне з міст цієї території, це не лише про українську літературу і про українські голоси, тут так само була присутня і частково, може, і досі присутня польська література, польські голоси. І також, можливо, згадати якісь єврейські
сторінки або єврейські голоси франківські, чи вони лишились, чи, можливо, можна згадати єврейських письменників минулого? Знаєте, я думаю, що це великий шмат роботи, який перед нами, дослідити це. Бо не так давно я, працюючи над своїм черговим текстом, я трохи глибше познайомився з матеріалами, от, пов'язаними з Голокостом. І тут, у цьому місті, у жовтні 1941 року, здається, 12 жовтня, це була неділя, яка увійшла в історію як кривава неділя, нацисти розстріляли десь до 12 тисяч євреїв. Існує доволі добре вивчена, проштудійована саме єврейськими дослідниками, єврейськими організаціями, певна така професійна статистика. І ось серед цих знищених, коли не помиляюся, десь близько 30 це поети, публіцисти, письменники. Я у цю хвилину не можу вам назвати жодного з цих імен. Але я думаю, це якийсь абсолютний обов'язок нас, сьогоднішніх мешканців цього міста, відновлювати цю пам'ять. Бо там також кілька десятків художників, там десятки професійних акторів. Так? Тобто це якийсь цілий культурний шар, який він виходив звідти, корені його сягають тих австро-угорських часів. Хоча, повторюю, знищено цих людей під час Другої світової війни, коли вже понад 20 років не існувало на цьому світі ніякої Австро-Угорщини. Але оцей феномен, скажімо, галицького єврейства з його дуже, ну, якби такими виразними культурними амбіціями творення нової культури і приналежності до якогось такого загального європейського культурного контексту, ось, ну, ми не можемо цього, не маємо права так просто залишити недослідженим, невідомим, тому поставимо тут три крапки. Я нагадаю, ми говорили з письменником Юрієм Андруховичем про Австро-Угорщину у його текстах та Івано-Франківську. На початку ХХ століття у галицьких містах спостерігалась українсько-польсько-єврейська економічна конкуренція. Українські, часто сільські підприємства намагались увійти в галицькі міста, де більшість ніш вже були зайняті. Про мовчазну конкуренцію в Україні, де всі жили мирно, але один одного терпіли, нам розповів історик Іван Монолатій. Загалом, як на мене, це таке означення, що міста боялися, власне кажучи, самі українці, які були етнічною більшістю регіону, однак вони побоювалися зайти до міста своїми виробництвом, своїми ремеслами, оскільки воно вже було зайняте чужими, як вони вважали, а чужими радше були євреї і поляки. Однак треба сказати, що у випадку Станислава тут була дуже така цікава ситуація, що не лише українці побоювалися місцеве єврейське населення, так символічно назвемо це, звичайно, але і польське. Дуже цікава публікація міжвоєння про польських купців Станислава чи польське міщанство Станислава, яка, на жаль, ще не перекладена українською мовою. Вона говорить про те, що ці вихідці зі Сходу, як писав автор однієї з публікацій цього збірника, захопили все – і торгівлю, і ремесла, і намагаються зайняти наш життєвий простір. Якщо говорити про економічну конкуренцію, які були методи боротьби? Ми вже згадали про бойкот, так? Коли українці або поляки просто не купляли єврейські товари, або навпаки. Чи були якісь радикальні методи, чи, можливо, якісь навіть погромницькі дії? Чи здебільшого економічна конкуренція – це мирна конкуренція, коли просто бойкотують або якось легально намагаються сприяти розвитку власного бізнесу? Я би назвав її радше такою мовчазною конкуренцією, коли вважалося, що не можна йти до, скажімо, до жида купувати якісь товари. Так? А в контексті в тому, що на початку вже ХХ століття масовим явищем, насправді, і дуже позитивним стає кооперація українська, то зрозуміло, що українці, і оце гасло «світу свого по чуже», по своє, власне, вони йшли до своїх. Вони йшли радше навіть до християн, аніж до юдеїв. І ця така лінія розмежування, такий водоподіл, він спостерігався, ну, впродовж цілого, напевно, міжвоєння. Але якихось радикальних дій, щоб чиняти погроми, вбивати, зрештою, калічити людей, не було. Але були інші факти вже в околицях Станиславова тогочасного, коли, скажімо, і українці, і поляки, селяни,
вони намагалися відібрати в якийсь момент сільськогосподарський реманент у євреїв. Хоча це теж була рідкість, що євреї обробляли землю тут, так? Хоча історія знає багато таких випадків. Але отакою формою боротьби, очайдушною, я би сказав, це було відібрати у єврея засоби до виробництва. І це українці і поляки робили, і про це є дуже багато судових справ, власне кажучи, того періоду. З такої релігійної точки зору, або, скажімо, очами жителя Галичини 19 століття, купляти якісь товари у людей, представників іншої релігії, або купляти ті ж товари у представника твоєї релігії, але іншої конфесії, мені здається, друге, менш в лапках, можна сказати, гріховне, так, якщо так говорити термінами 19 століття. Чи були якісь ситуативні альянси у цьому, у цій конкуренції? Ми бачимо, тут є поляки, українці, євреї. Чи можна сказати, що поляки та українці якось об'єднувалися? Або навпаки? Бо ми знаємо, що економічно і бізнесово, мені здається, євреї і поляки були більше пов'язані. Чи можна сказати, що були якісь ситуативні альянси? Ні, в господарській сфері ситуативних таких союзів не було. Вони були в політичній сфері. І це дуже дратувало, власне, польську громаду міста і регіону загалом. Це був так званий українсько- чи єврейсько-український виборчий союз 1907 року, коли до Віденського парламенту йшли кілька політичних сил, і українці закликали голосувати за євреїв, і євреї закликали голосувати за українських кандидатів у депутати чи послів Віденського парламенту і Державної Ради. У господарській сфері, я думаю, що була така взаємна відчуженість і взаємотерпіння. Мартін Бубер свого часу Австро-Угорщину назвав країною, де всі жили мирно, але взаємно одне одного терпіли. Я думаю, що це визначення, воно і дуже показове і для західноукраїнського регіону, для Галичини загалом. Я ще в своїх публікаціях використовую конструкт «разом, але майже окремо». Коли, вочевидь, разом в імперії все було гаразд, і у Королівстві Галичини і Володимирії, однак кожна нація жила і творила свою історію окремо. Це була і боротьба за дефіцитні ресурси, якою була земля. Це була боротьба за владу, за політичну у містах, але, звісно, що більшість у тогочасних містах, зокрема і в Станиславові, складало єврейське і польське населення. Українці зазвичай знаходилися на маргінесі такого загальноміського життя, і ту містянськість чи міщанськість Станиславова творили зазвичай передусім єврейські національні товариства і польські також. Хоча між собою вони взаємно не мали певного діалогу. Кожна нація, кожна спільнота розвивалася окремо і відособлено одна від одної. Я думаю, що це стало, можливо, не однією з основних причин, але з тим фактором, тим чинником, який впливав на конфліктну взаємодію вже пізніше, коли була антисемітська міжвоєнна Польща і коли була перша радянська окупація західноукраїнських земель, яка призвела відповідно до Другої світової війни. І фактично в цьому горнилі воєн і цих катастроф губиться єврейська громада та історична єврейська громада нашого міста. Виникає питання, як ставилася влада, власне, центральна, як ставився Відень до цього протиріччя. Тобто, очевидно, що столиця імперії Габсбургів бачили, що на території Галичини є протистояння, є поляки, є євреї, є українці, русини, та? І як вони намагалися діяти у цьому всьому, яка у них була тактика? Я думаю, що тут дещо так ми надаємо великої ваги тому, як Відень чи центральна влада дивилася саме на, скажімо, Галичину і на цей досліджуваний хронотоп. Ми інколи, можливо, завищуємо ті наші сподівання і дослідників, і пересічних громадян, шанувальників історії в тому, що, мовляв, центральна влада якось мусила реагувати на такі події. Як на мене, таких регіонів, як Галичина чи Буковина, було багато у багатонаціональній Австро-Угорщині чи Дунайській монархії. Були ж проблеми і з чехами, і німцями, так, була Богемія і багато інших регіонів. Насправді, все зводилося до того чинника, що, скажімо, якщо у випадку євреїв, їх намагалися зробити культурними співгромадянами, так, але ця політика, ця модель співжиття націй, вона передбачала, скажімо, етнічне самозречення євреїв взамін на громадянські права. Ми знаємо, що Конституція 1867 року
Австро-Угорщини говорила про те, що всі народи, всі релігії, всі мови є рівні, так? Але і визнавалися національності. Натомість євреї були єдиною нацією, скажімо, чи етнонацією в той час, яка не визнавалася. Тобто треба було себе зараховувати або до, скажімо, німецького, німецькомовного ареалу, чи до польськомовного, чи до дуже рідко до ареалу, який говорив угорською мовою. І, власне, в тому контексті виникає таке поняття, як, скажімо, поляки Мойсеєвої віри чи німці Мойсеєвої віри. Натомість українців Мойсеєвої віри ми не знайдемо. Це дуже, як на мене, проблематично. Тому, якщо так підсумувати, то зрозуміло, що треба було зректися своєї віри і себе самого до певної міри, щоб вступити в цивілізоване, як вважали Габсбурги, суспільство, власне кажучи, Австро-Угорщини, і стати такими дуже порядними і повноцінними співгромадянами. І ця проблема акультурації, асиміляції, вона продовжила свій хід так неминуче вже в міжвоєнному періоді, коли було вигідно стати поляком, аніж бути юдеєм і, відповідно, отримувати певні громадянські політичні права. Відомо, що Австро-Угорщина померла восени 1918 року. І далі починається війна Західноукраїнської Народної Республіки з Другої Речі Посполитою, а потім настає абсолютно інша епоха. Якщо говорити про ці щасливі, та, в лапках, часи, цю ідилію умовну, чи залишились якісь єврейські сліди от саме тої епохи у сучасному Франківську, у сучасному Івано-Франківську? Які є такі чисто єврейські місця єврейської історичної пам'яті у сучасному Івано-Франківську? Чи є факти єврейської присутності в сучасному Івано-Франківську, власне кажучи, марковані чи візуалізовані? Я вважаю, що ні. Тому що навіть на місці давньої дерев'яної синагоги, а бодай кількох синагог, немає жодних маркерів, які б відзначали це, немає жодних вказівників, і це запитання не лише до міської влади, скажімо, але й до краєзнавців, і до громадянського суспільства чи спільноти нашого міста. Таким, як на мене, домінантним символом є, власне кажучи, синагога, поступовий темпель, побудований наприкінці 19 століття, який відзначався вже в той час своєю певною прогресивністю, тому що там можна було читати найсвіжіші газети європейські, переглядати пресу. І це, насправді, за спогадами сучасників, надзвичайно дратувало традиційне єврейське населення міське, що якісь жевжики, мовляв, приїхали до нас з французькими газетами чи німецькими, читають, сидячи у поступовій синагозі, власне, в темплі, ці світові новини. Досить занедбаному стані, як на мене, і не звертається увага і на єврейське кладовище, яке стало місцем, власне кажучи, якщо би використовувати формулу Мартіна Полака, таким отруйним пейзажем, бо там знищено було кількадесять тисяч євреїв, не лише Івано-Франківська чи Станіслава, і про це написані є дослідження Люби Соловки, відомої дослідниці Голокосту на Прикарпатті, зокрема в нашому місті. Я думаю, що тут ми, напевно, лягаємо в такі класичну модель, яку описав свого часу Омер Бартов, як стерті або затерті, так? Хоча є запитання, звісно, до цього американського дослідника ізраїльського походження в тому, що він намагається показати, ну, напевно, непривабливі передусім сторони от реакції етнічної більшості, а нині титульної нації до єврейського народу. Я думаю, що на часі певна така українсько-єврейська співпраця у тому, щоб надати цим єврейським місцям Івано-Франківська певного меморіального дискурсу. Я нагадаю, ми говорили з істориком Іваном Монолатієм про українсько-польсько-єврейську економічну конкуренцію у галицьких містах. Це була програма зустрічі, що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні був Андрій Кобалія. Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.